Питання роботи предприємства на зовнішньому ринку, будівництво жилля для молодих сім'ї і гандльово-забавляльного центру у Костюковці, рух громадського транспорту. Сьогодні генеральний прокурор Республіки Білорусь Олександр Канюк провів прийом працівників гомельських підприємств. Марина Джалая з подробицями. Ірина Громова на предприємстві «Гомельшкло» працює 8 років. Разом з сім'єю живе у Гомелі. У Костюковку добирається на громадському транспорті. У будні дні розклад руху автобусу зручний. У вихідні, на які так само припадають працівні зміни, каб дійти від витворчості до припинку, не хапає літерально 5 хвилин. Праця закінчується у 20 годин, автобус відправляється у 20.10. Так як ви не успіваєте на 20.10, то який вихід? Тоді як добираєтесь? Слідуючий автобус в 20.40 на Костюковці. Це, повірте, після робочої зміни. Очень тяжело дожидаться данного автобуса. Но нам приходится дожидаться, и когда мы приезжаем в город, потому что я проживаю в микрорайоне Волотова, остальные люди в микрорайон Хутор, Шведская горка. Еще чтобы доехать до места жительства, нам приходится делать не одну пересадку. И когда мы добираемся домой, вот это вот расстояние, что мы тут задержались 20 минут, следующий автобус в городе сместится на 20-25 минут. Получается, где-то в районе 10 часов вечера мы только добираемся домой. По виниках прийому питання з коректировки розкладу руху автобусу буде вирішено становча. Усього на зустрічу з Олександром Канюком записалися 7 працівників «Гомельшкла». Спектр тем – ад власних до тих, які потребують вирішення на законодавчому зроні. Наприклад, у Костюковці, яка зараз, нагадаємо, з'являється часткою Гомеля, некілька років тому почали будувати шматповерховку. Залили фундамент і далі роботи спинилися. Супрацовниця предприємства запиталася, коли відновить будівництво, бо це для її молодої сім'ї один і можливий шанс отримати власне жилье. До речі, дом протягнуть будувати на початку 2020 года. Ще один зворот, зв'язаний з будівництвом, огучив електромонтер Сергій Кононенко. Проблема в тим, що у Костюковці немає ні одного гандльово-забавляльного центру або просто великої крами. Олександр Канюк звернувся за удокладненнями до мера Гомеля Петра Кириченки. Рішення проблеми городські влади бачать у самостійному пошуку інвестора, який зацікавиться узведенням тут гандльового об'єкта. Поступали питання і агульного характеру. А проблеме наркоманії серед молоді, роботі комісії по боротьбі з корупцією, невиконанні обов'язальництва з боку недобросумлених партнерів у «Гомельшкла». Прийоми ці, от я бачу, що є смисл, крім тих питань специфічних, ну ви слышали, уголовні діла, і громадянські діла, і адміністративні, тобто чисто мої. Часть, вроді б, не моїх, але авторитет прокурора дозволяє більш швидко їх вирішити. Так само Олександр Канюк навідав підприємство «Спартак», де ознайомився з витворчістю і погутерів з колективом. Марина Джала, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».